Привіт, друзі! В цьому відео я би хотів розкрити досить цікаву особисто для мене тему використовування штучного інтелекту на фріланс-біржах. По-перше, це дуже цікаво. А по-друге, такі технології значно спрощують такі нудні процеси, як відгуки на замовлення чи спілкування з клієнтами. Але про все це давайте далі поговоримо у відео. А зараз трохи інформації. Я хочу сказати всім, хто підтримує мене, дуже дякую. Ви, ті, хто пишете теплі слова на мою адресу чи просто дивитеся ці відео, мотивуєте створювати новий контент. Але я дуже хочу отримувати від вас ще більше фідбеку. Тому дуже прошу не соромитися та ставити свої питання у коментарях під відео, бо саме вони і є тією стартовою точкою, де я беру ідеї для нових відео. Також після переходу на українську ми маємо певну порцію хейту від граждан за перебріком. Та якщо кожен українець підпишеться на канал та поставить лайк, то YouTube зрозуміє, що це відео треба показати ще більшій кількості українців, що допоможе позбавитися від цієї русні в коментарях та додасть ще один канал до листа крутого україномовного контенту. Дякую. А зараз дізнаємось, що таке ChatGPT і чому це дуже цікавий та корисний інструмент для фрілансерів. Як завжди, перед тим, як розповідати про щось, звернімось до Вікіпедії за офіційним роз'ясненням, що таке і є той ChatGPT. ChatGPT – це чат-бот зі штучним інтелектом, розроблений лабораторією OpenAI, являє собою велику статистичну модель мови, оптимізовану для ведення діалогів та налагоджений завдяки технікам навчання з учителем та навчанням з підкріпленням. Тобто, перефразовуючи для нас, то ChatGPT – то є звичайний чат-бот, який був створений, аби вести діалоги з клієнтами у вигляді технічної підтримки для сайтів та сервісів. Але це вже давно не рідкість використовувати чат-ботів для свого бізнесу, але особисто я ще не бачив, щоб чат-бот був таким універсальним. Давайте я не буду розповідати, як саме реєструватися для того, щоб почати тестувати функціонал цього боту, бо там нічого складного немає і кожен зможе додуматись, як то зробити. У цьому відео ми будемо спілкуватися з ботом англійською, хоча й він може розуміти українську, але швидкість надання відповідей буде трохи іншою та бот може робити деякі граматичні помилки. Та й головна мова фріланс-платформи, де ми працюємо – англійська. Тому, будь ласка, вчіть хоча б англійську, щоб мати можливість заробляти більше. Тим більше, що основним бонусом використовування цього бота буде саме правильне написання англійською його відповідей на наші завдання. І давайте я краще продемонструю основні та базові функції цього чат-боту перед тим, як перейти до найкрутіших функцій для нас, як фрілансерів. По-перше, бот може відповідати на запитання. І якщо ми запитаємо в нього, що ти вмієш, то отримаємо відповідь, що він – помічник, створений зі штучного інтелекту, навчений відповідати на запитання та надавати інформацію з широкого кола тем. Та надасть нам декілька практичних прикладів, що конкретно ми можемо отримати від його функціоналу. Він може відповідати на будь-які питання. Звичайно, ви навряд чи дізнаєтесь, чи існує Бог від нього, але на широкі питання він дає достатньо точні відповіді. Також бот може надавати визначення термінів. Тобто, якщо вам чи вашому клієнту, який взаємодіє з цим чат-ботом, треба дізнатися, що означає те чи інше слово, то бот з легкістю йому в цьому допоможе. Бот може пояснювати поняття. Це не зовсім зрозуміло, що означає, але бот каже, що він може спробувати пояснити складну ідею чи концепцію простими словами для чіткого та легкого розуміння. Далі цікавіше. Бот може допомогти в створенні контенту. Тобто, якщо ви шукаєте рекомендації щодо певної теми, то можете запитати у бота, та він надасть вам більш детальну інформацію з відкритих джерел. Достатньо цікаво, особливо, якщо ви створюєте інформаційний контент та маєте певні проблеми з ідеями, як цей контент розширити по змісту. Також ChatGPT може навіть допомогти з дослідженнями, але це майже те саме, про що ми вже поговорили. Також з ним просто можна поговорити у вигляді чату. І я, як дуже сильно виражений інтроверт, скажу, що цей чат-бот достатньо круто справляється з цим завданням. І це отакий короткий огляд базових функцій. Тепер розгляньмо, як саме той бот може бути корисним для фрілансерів, таких як ви і я. Окей, дуже круто. По-перше, ми вже зрозуміли, що ChatGPT – це текстовий бот, який допоможе нам створювати тексти. Але для того, щоб бот повністю продемонстрував свій потенціал, нам потрібно трохи підготовити матеріали, бо самому боту потрібно давати певні дані для того, щоб він з них генерував те, що ми від нього хочемо отримати. Ми поговоримо про вхідні дані для бота для кожного окремого прикладу. Тепер зрозуміємо, в яких секціях Upwork ми можемо використовувати ChatGPT-бота. І це
дуже очевидно. Ми використовуємо його всюди, де нам потрібно вводити текст. Почнімо з тексту для нашого профілю на Upwork, який для нас з радістю згенерує бот. Для цього ми складаємо для себе основні тези, які ми хочемо бачити в тексті нашого профілю. Також давайте ми не будемо робити опис нашого профілю на всі доступні 5 тисяч символів, а зробимо його більш лаконічним. Скажімо, на 1000-1500 символів, чи як вам буде потрібно. Відкриваємо новий чат з ботом та даємо йому команду. Скласти текст до 1500 символів з описом нашого профілю на фриланс-платформі з використанням наступної інформації. Я відеомонтажер та створюю моушн-графіку. Я працюю з YouTube-відео, комерційними та рекламними проектами, можу монтувати весільні відео чи відео з ваших подій. В мене понад 10 років досвіду у створенні відеоконтенту. Я працюю в Adobe Premiere та After Effects та маю достатньо досвіду з Final Cut та DaVinci Resolve. Я люблю працювати швидко, але уважно. Люблю, коли мої клієнти залишаються задоволеними моєю роботою. І відправляємо ці запроси боту. Наразі ChatGPT знаходиться у бета-тестуванні, та через велику кількість запитів можуть відбуватися от такі збої роботи. Але досить спробувати ще один раз, і чат-бот видає нам наступний текст, що виглядає достатньо нормально. Так, на перший погляд здається, що текст написаний найпростішою мовою, але ніхто не казав, що бот за вас напише щось по типу художнього твору, хоча, можливо, і таку команду можна йому дати. Тим не менше, ви можете дати команду зробити ще одну версію тексту та робити то настільки часто, наскільки вам хочеться. Також ви можете сказати, щоб він щось прибрав чи додав до тексту, прям як із звичайним редактором чи автором текстів. Якщо ви хочете ще більше викрутитись, то можна використати інші сервіси, які дозволяють перефразувати ваш текст, аби він виглядав трохи інакше. До речі, на тому ж сайті можна перевірити текст на граматичні помилки. Ну, іначе все. Розділяєте текст на пункти, можете додати емодзі та закопіпастити той текст у свій профіль на Upwork. Достатньо просто, так? Але ви маєте розуміти, що це все-таки написаний програмою текст, який, скоріш за все, треба буде відредагувати самостійно, чи долучати бота, щоб він зробив максимально задовільний для вас варіант. Все залежить від вашої фантазії. Але де мені зараз дуже сильно допомагає ChatGPT-бот, так це в написанні супровідних листів під час відгуку на цікаві замовлення. Тому перейдімо до найцікавішого. І отут можна вже відчути весь потенціал чат-боту. Ті, хто давно мене дивляться, можуть пам'ятати, що я казав про супровідні листи. Я рекомендував мати при собі декілька шаблонів листів під конкретні типи проєктів і лише трохи редагувати їх під ті обставини, які потребує те чи інше замовлення. Але зараз все змінюється, тому що це все може робити за нас чат-бот. Найуважніші, які бачили той текст, що нам написав бот для опису профілю, можуть сказати, що по суті то і був наш супровідний лист, і будуть дуже близькі до правди. Але ж ми всі пам'ятаємо, що треба таки трохи адаптувати текст під замовлення, що ми зараз і зробимо. Для цього ми знову повинні мати невеликі речення-шаблони, які будуть основними тезами для складання необхідного нам тексту за допомогою бота. Давайте разом складемо декілька таких тез, з яких бот буде будувати наш супровідний лист. По-перше, визнаю, що я монтую відео та створюю графіку. Додаю інформацію про досвід, скажу, що вже є топ-рейтинг фрилансером на Upwork, зазначу, в яких програмах монтажу працюю, вкажу, що маю швидке підключення мережею, згадаю про Dropbox та Google Диск та напишу, що люблю бути на зв'язку з клієнтами. Іначе все, для прикладу того буде достатньо. І я б не сказав, що це навіть чіпляючі тези, щоб взяти замовлення, але у вас має бути своя голова на плечах і ціль цього відео не написати правильного супровідного листа, а зробити так, щоб сучасні технології писали для нас того листа. Давайте далі. До тих основних тез ми також можемо додати сам текст замовлення, щоб бот попрацював з ним. Щоб почати створювати автоматичний супровідний лист або cover letter, відкриємо Upwork та знайдемо цікаве нам замовлення. І ось мені сподобалось саме це замовлення. Швидко його проаналізуємо. Компанія з Канади, що мені дуже підходить. Кажуть, що шукають когось, хто буде монтувати відоси та робити моушн-графіку. В основному туторіали, інтерв'ю та рекламні відео з деякою кількістю анімації. Cool.
я це вмію. Далі вони просять додавати у відгук свій ріл та написати на початку листа фразу, аби було видно, що фрилансер прочитав увесь цей невеликий текст замовлення. Далі дивимося, що клієнт запостив 7 замовлень та має 72% high rate, що достатньо добре для нас. Вже найняв 6 фрилансерів та має 4 активних проєкти зараз в роботі. В середньому він платить $24 за годину, що теж достатньо ок для більшості. На це замовлення клієнт не відправляв жодних інвайтів, тому я вважаю, що це достатньо крутий проєкт, щоб за нього посперечати з іншими фрилансерами. Давайте на нього напишемо відгук за допомогою ChatGPT. Для цього логічно, ми відкриваємо сайт ChatGPT та даємо боту наступну команду. Написати супровідний лист для цього замовлення. Та вставляємо текст замовлення в наш запит. Також зазначаємо, що бот має використати наші додаткові дані, які ми трохи раніше написали. Копіюємо той текст та також вставляємо в поле запиту. Та тикаємо Enter, і бот починає писати нам текст супровідного листа. Повторюю, тут дуже важливо розуміти, що бот – це лише скрипт, який має виконувати чітко поставлені задачі. В нього немає інтелекту і він не зробить текст таким, як його б написала людина. Тому ви маєте працювати навіть з тим текстом, який в результаті вам видасть бот. В нашому випадку ми цей текст трохи реформатуємо та перефразуємо частину про портфоліо та, звичайно, додамо лінк на те саме портфоліо. Давайте промотаємо нижче, щоб побачити, який бій проходить за це замовлення серед фрилансерів. Класне замовлення. Але давайте встановимо 55 конектів, бо я наразі не сильно шукаю нові замовлення, тому не сильно і потребую тих конектів. Тим паче, що це взагалі мій резервний профіль. Ну, наче все. Відправляємо свій відгук на цей достатньо крутий проєкт. ChatGPT зараз дуже хайпує, як і всі, хто робить на фоні нього контент. Зараз ведуться розмови про те, що зовсім скоро такі боти повністю замінять копірайтерів та навіть джуніор-позиції в програмуванні. Бо якщо ви не знали, ChatGPT навіть може писати невеликі скрипти тільки по ТЗ, а це реально круто. За допомогою ChatGPT можна вже продумати сотні цікавих інтеграцій та з ним просто можна поговорити. Так, ще зовсім рано казати, що штучний інтелект витісняє людський розум, бо всі ті чат-боти та роботи – то лише добре написані скрипти та програми. Вони абсолютно не мають логіки, а роблять тільки так, як їх запрограмували. Але в нашому випадку написання супровідних листів та достатньо простих текстів, такі боти можуть дуже сильно спростити процес відгуку на замовлення, а швидкість іноді дозволяє вирвати дуже класні замовлення. Користуйтеся обережно, завжди перевіряйте ті матеріали, які вам видає бот. І мені дуже цікаво подивитися ті варіанти супровідних листів, які отримали від бота ви. Тому прошу поділитися ними у коментарях. Порівняємо, наскільки класно чи не дуже він робить цю нудну роботу за нас. Звичайно, якщо ви все ще не підписалися на цей канал, то підписуйтесь. Якщо вам цікаво знати, як треба спілкуватися з клієнтами, то це відео знаходиться ось тут. А от якщо вас так задовбує той банер про VAT-номер, то про нього я розповідав ось в цьому відео. Дякую за перегляд, будемо на зв'язку.